Увага! Акція на «Розпакуй ТВ». Вудка «Спінінг. Король рибалки» усього від 499 гривень. Ми зберегли доступні ціни спеціально для наших глядачів. Вудка «Спінінг. Король рибалки» – це просто знахідка для завзятих рибалок. Зручне вудилище, металеві штирі для міцної фіксації та надійний механізм підсікача. Вудка буквально ловить рибу за вас. Вона сама зробить підсічку, коли риба захопить гачок. Залишається лише вивудити рибу з води. Тепер ви спокійно можете відволіктися на свої справи або поспілкуватися з друзями. Супервудка «Король рибалки» не пропустить жодної покльовки. Витримає 10 кілограмів, а то й більше. Відмінний улов вам гарантований. Так чого ж ви чекаєте? Замовляйте вудку «Спінінг Король рибалки» на «Розпакуй ТВ» за спеціальною зниженою ціною. Усього від 499 гривень. Ваші найкращі улови з «Розпакуй ТВ». Вудка «Спінінг Король рибалки». Досвідчені рибалки рекомендують. Телефонуйте